Кабан всіх ви себе поводите. Понятно? Ви психуєте, на людей зриваєте. Усім привіт! В цьому відео хочу вам показати двох поліцейських, котрі не мають права працювати в поліції, тому що вони її позорять. Вони не вміють спілкуватися з громадою, вони нападають на журналістів, вони не вміють носити форму, вони не хочуть приймати заяви, так навіщо нам така поліція? Все, що вони витворяли, ви побачите в цьому відео. Хто хоче підтримати мене, зробити це відео резонансним, щоб звільнили цих поліцейських, то ставте, будь ласка, лайк, напишіть свій коментар під відео і розповсюдьте його. Розповім, що відбувалося до того, як ми включили відео. Ми з моїм товаришем Сергій Бригадир проходили повз це авто поліцейське і побачили, що за кермом сидить людина в штатському. Ми підійшли для того, щоб запитати, чи має право він там знаходитись. Як тільки ми це запитали, на пасажирському сидінні сидів капітан Дудуца Олександр, який почав нам хамити. І після того, як вони вже вийшли з авто, почали ми фільмувати все це. І далі ви все вже побачите на відео, тому приємного перегляду. І не забувайте ставити лайк і розповсюджувати це відео. Вас нічого, може упаси мені 6 представитися, звісно. Или що ви хотите? От вас? Можете ви представити? Я? Вам? Да, я до вас звертаюся. Капітан поліції Дудуц Олександр Юрійович. Звісно, будь ласка. Так. На який підставі? Охороняємо публічний порядок на довіреному маршруті патрулювання. Гражданском сидит за рулем? Працівник поліції. Так я хочу, якщо вам потрібно... Константин Анатольевич, покажіть посвідчення цьому непонятному громадянину. Не непонятному громадянину України. І я, по-моєму, те громадянин України. Дякую дуже. Я ж тільки не знаю. Ну, все вірно. Ну, зараз якого таксиста посадять, ну, я ж не то, що там виділюють чи ще щось. Ні, я вже запитав. Так як ви ведете себе, не можете. Ви в формі, ви маєте себе з повагою до людей вести. Я можу себе як... Я з повагою? А хіба я не з повагою? А що ви мені? Що ти там тикаєш? Я до вас тикну. Перше, чи зробити зауваження комусь іншому, прочитайте свої обов'язки в Конституції, які написані. Які в мене обов'язки? Це у вас обов'язки. Як громадянин України поводитись. Я гарно поводить. Це ви сидите, як бидло якесь. Що ти там тикаєш? Яке бидло? Слова підбирайте. Ви зараз затриманий. Я ще раз говорю. Затримайте. Не бидло. Слова підбирайте. Я кажу, як? Я не кажу, що ви бидло. Ну, так і я кажу, ти стоїш як бидло. Не повертайте на мене голос. Як ти спілкуєшся зі мною, так і я буду. Ти мене поняв? Я бачу, як ви тикаєте. Ну і все, свободно. Голови поліції не треба слухати, для чого так чергують. До психіатра розкажу. Сам сходи, поняв? Так ви себе так поводите, що вам спочатку треба до психіатра. Я себе поводжу такі, то, що такі я на мову шляху. Я бачу, як ви себе поводите. Понятно? Ви психуєте, на людей зриваєте. Бери телефон. Ого! Навіщо ви це зробили? Можете зараз... Звісно, можу. На мене тільки що був скоєний напад, я хочу, щоб ви склали протокол. Він журналіст. Я хочу, щоб ви склали протокол на цю людину, на мене скоєний тільки що був... Можете представити? Що ти розказуєш? Що ти розказуєш? Напад на нього був скоєний. На мене тільки що був скоєний напад. На нього був скоєний напад. Я проводив... Звісно. Ага. Дивись, у нас поліція. Я проводив тільки що зйомку. На мене скоїла напад ця людина. Серйозно? Можете... Що тут написано? Я не знаю, що там нашив. Що тут написано? Але я вважаю, що людина є провокатором. Я тільки що своєму товаришу переставив. А де ваш жетон? Чи ви не по формі? Де він на видному місці? Подати заяву на цю людину. Для початку я буду визначати, що мені робити. Дивіться, на мене тільки що був скоєний напад. Вони не мають права провоцирувати, це якщо він поліцейський. Суд буде визначати. Суд буде визначати. Представтесь, будь ласка. Ви відмовляєтесь від мене приймати заяви, на мене тільки що був скоєний напад. А яка заява? Та що ти розказуєш? Яка заява? Який злочин скоєний? Ви відмовились, так? Ви на мене скоєний напад. Який злочин скоєний? Тебе ще раз питаю. Ви на мене скоєний напад. Який напад? Ти стоїш тут нормально, який напад? Ви на мене тільки що напали. Який ти журналіст? Якої ти газети? Якого каналу журналіста? Ну бігом мені кажи. Ось засвідчення. Показуй. Я за 300 гривень таке посвідчення куплю, ти поняв? Я думаю, що ви купили і посвідчення те, що ти ви поліцейські. Ти не думаєш, ти не вмієш думати, ти поняв? Це просто якийсь феномен. Ви приймаєте від мене заяву? На метро, це провоцирування людей. Все,
Я проводив відеозйомку. Ви приймаєте від мене? Приймаєте від мене заяву? Яка заява? Який склад? Ви приймаєте від мене заяву? Ну, на машині написано поліція. Держномер машини 11 регіон 51. Журналісти вибили телефон, вдруг побили телефон. Вдарили по руці. На журналіста напали. Поводиться себе неадекватно. Є... Вдарили по руці, вибили телефон. Журналіст, зараз кажу, Сергій Бригадир звати його. Знаю я такий журналіст, і тепер я прекрасно знаю, хто так, сидів. Пішліть, будь ласка, наряд на цих відеофіксаціях. Я свідок. Я стояв разом з ним, коли спілкувалися з поліцією, Сидорко Володимир Володимирович. Вони спочатку почали грубити, а потім вибили в нього з рук телефон. У нас є все за необхідне відео зафіксовано. Є підозра, що він в стані алкогольного сп'яніння. Ви за свої слова відповідаєте? У мене є підозра. Я що кажу, що ви п'яний чи що? І заодно вас на експертизу відправим. Заодно вас на експертизу відправим. Ви, по-моєму, в стані наркотичного. Я до вас не кричу. Я до вас не кричу. А що ви не чуєте? Я кажу, що в мене є підозра. Підозра? Да. Чим ви мене приділили? Хай приїде поліція і перевірить. Ну хай приїде перевірить. Я одразу на вас заяву. Не на вас одразу я заяву напишу. Напишіть. Який журнал у тебе? Знаю. Як журнал? Інформагенство «Знай UA». Інформагенство «Знай UA». Він навіть не знає журналіста. Які ти журналіст, які мені чашки? Яка вам різниця? А яка вам різниця, що ми зробимо? Та яка... Є пряма різниця. Це хто таке? Громадянин України. Таки представили. Громадянин України, кажу. Ви маєте право на це. Ви маєте. Ви знаєте, про що мова йдете? Що ви кажете? Та чого, ми всі тільки... Так, громадянин України. Ні, навіщо ви вдарили мене по руці? А навіщо ви? Для мене незрозумілим є. Навіщо ви мене вдарили по обличчю? Так, це смішно. Звісно, я з тебе сміюсь. Так смійтесь, зараз будемо сміятись разом, на вас заяву напишу. Посмієш, звісно. Напишеш заяву. Дві напишеш. Напишу. Треба. Напишу, як треба. А такі, як ви, поліцію, не мають працювати. Серйозно? Так. Це моя думка, що я не маю. Так свою думку ставте при собі. Чого? Я хочу всім розказати. А я хочу про вас розказати. Розкажіть. Так я розкажу. Зараз він виключить відеокамеру, я розкажу. Так чого? Ви ж хочете розказати. Я нічого на вас поганого не кажу. Я хочу один на один вам сказати, щоб без свідків. Ви поліцейський чи ви бандюк який? Щоб ви почули, що я думаю про вас. Ви поліцейський чи бандюк який? Тіпа я не знаю, хто ти такий. Ви так спілкуєтесь, як... Та як ти заслужив, так я спілкуюсь. Я вам нічого поганого не сказав. А я ти щось погане сказав? Розказую. Звичайно, ви себе поводите. Який привіт, такий відповідь. Ви поліцейський, ви розумієте, що ви не маєте... А ти громадянин України, і ти повинен поводитися відповідно. Відповідно повинен поводитися. Ви маєте право. Як лечить це громадянину України. Покладіть посвідчення і йдіть... Я покладу своє посвідчення, коли я скоюю злочин. На ринок, і отам кричіть на людей, що хочете, то й робити. Коли ви в формі, ви маєте з повагою до людей відносити. І ви, як громадянин України, маєте дотримуватися. Раз, повагою змовляти на вид. Це ви кричите. Я не з вами спілкую. Ні, так що ви повишати голос? Я вас нір. Я це погано сказав. Ви спитаєте, що ви думаєте. Ви задали... Я запитав, це таксіста? Ти на машині? Який таксі? Ну, я запитав, ну, я ж не... Вас? Так а що? Ми кажемо вам, єдина в гражданському сидить за рулем поліцейського на роботі, авто. А ви начали... Я запитав, гейт, ви не маєте права? Що значить гейт? Я громадянин. Що значить гейт? Ви провоцировали? Я підтверджую, що ти казав гейзвіт. У мене є відео доказ, що я такого не кажу. А то, що ви тут брешете, то ваше. Брешеш ти, поняв? Чого я брешу? Чого я брешу? Що я збрехав? Все. Що? Це ваші підлеглі? Це так, це превенції. Це ваші підлеглі? Дивіться, ця людина вдарила мене по руці і вибила телефон. Саш, ця людина. Він вибив телефон, я сів. Машина.
все. Що все? Да. Ця людина вибила мій телефон, вдарила мене по руці і вибила мій телефон під час того, як я вів зйомку. З приводу чого це було? Журналіст, це перескаження? Ні, дивіться. Журналіст, не журналіст, журналіст, не журналіст. Послухайте мене, послухайте мене. Я понял. Ця людина, яка вдягнута в чорну форму, в якісь ботинки незрозумілі, без жетона, вона вдарила мене по руці. Посвідчення він вам представився? Посвідчення. Перше, що він зробив, він вдарив мене по руці і вибив телефон. На вимогу посвідчення представив? Він перше, що зробив, вдарив мене по руці і вибив телефон. Я понял, на вимогу посвідчення представив? Ця людина, в якої є жетон. Все, я зрозумів, хорошо. Відмовляється прийняти від мене заяву на цю людину. Так, все, хорошо. Зараз ми розберемося, в чому проблема. Так, кажіть, я ж нічого не відкриваю від цього. Ви з приводу акції? Якої акції? Я з приводу того, що... От, подивіться, чуть-чуть вперед к этому переходу. Ми зараз дочекаємося наряд поліції, ну пусть вже пишемо на них заяву. Так, вон, там я бачу, у вас тоже подпись. А такі, як ти тільки мої заяви писали? Ну так, а такі, як ви... Що, як ви з нами були написати? Ви не сидіте, не знаєте. Ви поліцейські, ви маєте розвагу і до людей відносити. Навіть якщо він... Ви маєте, наприклад, поводиться без багато. Ви громадянин України. Ви можете наказати мене це штраф виписати, що ж таке. Але ви будете це штраф, маєте це все робити з повагою. Повага? Так, повага, з повагою. Ви нам служите, а не тут боса включаєте. Таке твориться у нас, ну просто безпреділ на рівному місці. На рівному місці, це просто феноменально. Просто феноменально.